На Іршавщині сезон полювання на самця косолі розпочався ще 16 травня, кажуть лісівники. Якраз проходить цей період гон косулі, брачний сезон. У нас полювання на косулю проводяться лише індивідуально або з підходу. За словами лісівників, з 1 серпня вже можна полювати на хутрових та копитних. З 1 вересня буде у нас розпочати сезон полювання на самця оленя. Він теж буде проводитися у нас індивідуально. З 11 вересня буде починатися брачний сезон теж оленя. Рев, так називається. Та якщо зазвичай можна було вполювати і дикого кабана, то цьогоріч через палиха ЧС такої можливості не буде. У нас майже весь кабан загинув. Ми потім зробили депопулізацію кабана і майже весь кабан відстріляли. Лісничі запевняють, чимало території лісфонду використовують під так звані годівниці для тварин. Це топінамбур, солодка картопля. Лісничі засаджують такі поля для того, аби підкормлювати диких кабанів. І саме таких ділянок у цьому лісфонді ще кілька гектарів. Є кормова база для кабана, а для молодих пагонів, для козулі, для оленя. Кожного року ми викладаємо близько тонни солі. У нас в нашому лісництві нараховується близько 50 солонців, в яких ми кладемо сіль. Лісники кажуть, охочих полювати дичину все більше, однак будь-хто зробити це не зможе. Мисливець повинен мати при собі певний перелік документів. Мисливець, щоб міг вийти на полювання, він має мати посвідчення мисливця, контрольну відстрільну картку, в якій вказується добута дичина чи правила порушування полювання, ліцензію або відстрільну карточку на ту чи іншу дичину і посвідчення на мисливську зброю. Якщо використовуються мисливські собаки, то має бути паспорт на собаку, ветеринарна книжка. Євген Шкарлупа зізнається, часто лісівники фіксують випадки браконьєрства. Однак за дотриманням правил полювання в Закарпатській області стежить оперативна бригада швидкого реагування, до складу якої входять представники Державної лісової охорони, мобільних рейдових груп, правоохоронних органів та Єгерської служби користувачів мисливських угідь, які щодня проводять рейди мисливськими угіддями, затримують правопорушників, вилучають зброю та незаконну добуді трофеї.